Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Так, що я останнє робив? Все змолочено. Нива, бізон віддані. Ну, я їх здав. Так, я не пам'ятаю, чи ви бачили, що я купляв цього пецета. Нас тут 6 кубів. Тут ще 2 гречки. Так, я ще трошки часу мотнув. Пшениця трошки була продана, як трошки, вся пшениця, яка в нас була, вона була проданою. А овечки теж були продані. Потім куплені маленькі, новенькі. Промотано трішки часу і зараз подивимось на ціни. Так, ячмінь коштує дешево. Так, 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 ціни, ціни, ціни. Щось я хотів подивитись. А мабуть, канола. У нас її є трішки. Повеземо, продамо. Повеземо юмзом. І ось цим прицепиком. Він, чомусь любить грузнути. Зараз на полі загрузна ще. Не-не-не-не-не-не, давай-давай, їдь-їдь. Це було складно. Тормоза, тормоза. Так, і гречка в нас, що там показує ціна? Горчиця, горох, гречка. 53 євросейм, 55, 56. А ми повеземося до євросейму якраз. Вісім кубів. Невже ми будемо багаті? Євросеймся тут, а в цьому селі фірма. Так, да, грошей то багато, за їх максимум ниву можна купити. І ту без жатки. Да, отакі пироги. Ну, я думаю, 500 000 буде. Трішки не хватило. Так,
Нехай до бази їде. Якщо я нав'язку підніму, що так само буксує. Півтора ляма, нічого. Даже майже два буде. О, уїдеш. Теж нормально. Тим більше це з однієї гряди. Ждіть на. Щоб глянути, там ж площа була. Де. А, я його продав? Чи ні? Чи 98 поле було? Дождіть на 200 тисяч. Що це виходить канову вигодній? Канову. Я навіть не знаю, що це таке та канова. Ріпак. Ну вже на цій фермі. Треба ячменю сипанути, щоб курей годувати. А хватить. Чудесно, чудесно. Що в нас тут з полями? Це поле. Що тут?
Пастернак. Що з цим Пастернаком не ясно. 78-ме. Поле опусте. Йдемте в сон. Може щось зі скидок. Ну, КамАЗ мені не треба. Мені зіла зараз абсолютно вистачає для перевезень. Комбайна нема взагалі ніякого. Ні, мені б якогось Т-150-го купити. Ні, ну це то велике. Да. БМВ. БМВ. БНВ. Сильний трактор. А ви мотор тут уже на 100 коників. Ого, за 100 треба ще докинути 100 тисяч. Так що Зеторок, вибачай. Їдемо до цього. Бочечки. О, пусто. Ніфіга не розвернусь. Далі спать. Можливо, є якийсь мод, який збільшує кількість БУ техніки. Може, треба буде десь. Дорогі, та ну, це дорого. Який звук. Це є дорого. Що там за по яйцям? Ну, ці не бідні. Хоча, мабуть, візьмемо і завеземо.
Думаю, нормально. Не поехала. Где тут магазин? Магазин Горбани. На пускачі поїхали. Дві години напрацювання і краска облізла. Today. Нормально. Тоже проще. А ми йдемо знову спати. Я поки ще не знаю, що сіяти. Точно не сою і більше всього, що не гречу. Що там остається в нас? Вибір нібито не гігантський. Ну, блін, ну нафіга мені така жатка. Що я з нею зроблю? 700, 700 цих. Угу, це один до одного плюс-мінус. Де комбайн? Нема комбайна. Двума сейчик зараз нема. А, контра... а, ладно, все, ще без мода то граю. Январь, місяць січень зараз. Щит, нічого собі. Це, звісно, бомбезно, але я знову ще казав. А що за кольора такі? Ви що? І білий.
Увы и ах. Така техніка поки що не є актуальною для мене. Дуже літають. Так, вівці вже. Знову хочуть багато пити. Надо в балу. Я би зразу колодязя тут поставити, хай з його п'ють. Самі відрами піднімають. Бо це складний процес. Дуже. Все-таки набридає. Кожен раз. Кожен раз, кожен раз. Так. Лягаємо в сплячку. З-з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 . Зима, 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 зима. Ну ви задовбали, ну. Хоча кажіть, у, така штука, така штука. Нам буде цікаво. Зараз порівняю її, звісно, з ось цією приблудою. Я не пам'ятаю, що там. Так, дивіться. Добриво розкидаю. І вапну. Маса для МТЗ. МТТ 12, так, це нормально, 4 куби, щось нарешті нормальне купимо. Перший раз зі скидкою. Так, добре, але старе продам, яке старе? Те старе, воно не старе, але воно менш ефективне. Ближе не стоять. Тут знов голодомор? Ні. Угу, а щось так уже швидко знов можна продати і заробити. Якесь ляємо маленьких. Непоганий бізнес. Поїти, годувати. Але дивіться, в нас уже тут там. Форма закінчується. Треба купити що? Тюка знову. Де там той тюк? Де трактор? Я ще думав, що там їм довше треба рости цим вівцям. Десь півроку і вже все. І вівці виросли. 5-5700 за штуку. І ми багаті, ми багаті, ми дуже багаті.
Прикрас. Не знаю, чомусь тюки такі дешеві. Це якийсь бажок такий. Це бажок. Так, нічого в нас тут адекватного нема, нічого. Ну трактор, да, бомбезний. Ну як бомбезний. Ну всі за його гроші віддавати. Но-но-но, а плуг? Плуг. 3 метри. Ну дороговато. Дороговато. Нічого, взагалі не додавалося. Це так, да. Так. Знову яйця можна ввести продавати. Чуть-чуть так, ячменю, ще чуть. Щоб якраз заповнилось до. Води не п'ють. Ой, там вода знову треба. І знову набирати воду. Не ми такі життя таке. Февраль. А в місяці березня можна щось сіяти? Так, не поняв. Пшениця? А, поняв. Можна посіяти буде зараз нам її, вона типа, а коли буде, а ячмінь, цікаво, оп, канола, не встиг, овес, сюрго. Сюрго, сюрго. Ого. Ірчиця. А, поняв. Може і пшениці насіяти? Все пшеницею. В принципі, непогано так і зразу продавати її. Ну, мені ці ковші взагалі не треба. Так, що знову за глюкачі? Що це таке? Зараз ще раз подивимось. Так, канова. Уви. Увес дешевий. А може тут овесу багато вирос? Пум-пум-пум. 78 поле. Це що в нас? Це якраз і є овес. Це вже хтось посіяв чи що? Чи це він був там? Ні, це не овес. 81. Хтось ще сіє чи ні? Покупляти поля ось тут і ось тут. Моїй відеокарті зараз тяжко, бо зараз якраз якесь ідеальне освітлення таке.
Ні, це просто якісь баги. Not optimization. Вже нормально стало. Так. Все-таки я не замітив. ОВС. Тут у нас що? Я не буду купляти це повне, бо тут потрібна оранг. Посєви засохли. Тут до сих пір росте дурний пастернак. Нікого не видно. Треба подивитися на ціни на ОВС. От його якщо зразу змолотити, ціна 6. Слабенько. Хотілося б, щоб щось таке, що зразу змолотив і продав. Це треба тримати. 15, 10. 7, 11. Я пшеницю тримав зразу. Це от зразу продав. В принципі, було непогано. Яйця нема куди подіти. І здіваються. Ну це чупакабру трактор, він взагалі ні до чого. Прицеп бомбезний. Ну теж, що я буду чіпляти, чим заповняти. Будемо купувати, значить, що нову техніку. А там буде видно. Перше, що я, мабуть, куплю, це буде Т-150. Я чекав якихось скидок, але я їх так і не дочекався. Ну, блін, чи не хватало мені засісти тут. Куди ти хочеш повернути? Ці курси, блін, деколи бісять. Так, це 150, якщо я куплю, щоб він прямо тут появився, мені буде потрібно заплатити. За доставку 2%, я, мабуть, заплачу я краще за ту доставку, чим їхати десь мільйони кілометрів. Чому це такі дорогі трапи? Що тут такого? Понял. Дорогезні трактори.
700 тисяч. 81 коняк. Цей дуже мощний. Стоїть щось турбоядерне. Турбоядерне, а не двигун. 75. Так, на нас цікавить щось дешеве, при тому тяговите, потужне. Так, це він. Тільки мотор. Оу, щіт, після капіталки настільки дорогший. Ну давайте, поки хай буде потрепаний. В синьому кольори. За штори я не готовий доплачувати за огнетушителі такі велетенські гроші. За доставку зараз деруть. Скільки? 15 тисяч. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ж він заводиться півдня? Щодо його культиватора і сівалку. Давайте збережемо, збережемось. Так, культиватори тепер. Шкода, вас тут немає. Треба купувати знову ж нове. Не, ціни 5 метрів. 6 метрів. Потужність потужна. 2 метри. Непоганий культ. Непоганий. 6 метрів, але ціна. Ух, ціна. Так, це взагалі ні. Ні. А це щось цікаве, але ціна на його ще більш цікава. Три, вісім, десять. Опа. Чотири, вісім. Опа. Ну, тут потужності не хватить. 195 коників. Це багато. Те 150 буде його волокти помаленьку. Тут 200 коників. Це не під те 150-го. Да. Чотиметровий. Ну, мабуть, це і буде. Також нам треба що? Сівалочка.
Сівалочка. Ох, заводиться довго. Хочу туди запхнути, а не запхається. Цей зараз поїде шкрябати. Культиватор то не складається. Як я пролізу? Ворота. Хтось мені розкаже. Дивіться, чуть-чуть не вистачає. Я тут ніде не можу проїхати. Оце так купив. А жесть. Там спуск велетенський. Ой-ой-ой. А чому це не генеруєш? Не кажи, що цей дурацький культиватор не розчитаний для. Представляєте, мабуть, ні. Мало того, що він забавно. Ну що так, да. Нам таке не потрібно. То ми вже трошки втрачаємо. Пора. А може зараз Кайзер СТ 150. Поганий в нас.
Військовоборона. 4 метри. 4,5. 2. Ой, 1. 6. Отакої. Так-то. Таке буває. А що ж тут? Нічого нема нормально. Ну ось це я дивився. 4,8 метри. Потім скільки? 5,8. Ну давайте. Куча грошей, але що ж ми зробимо? Попробуємо, рискнемо. Цікаво, він працює. Надіюсь. А чому це? Що це? Чому тут якийсь полос? Мені не треба робота в силосній ямі. Ось тут. Це жесть просто. Це, оказується, у нас трактор не може працювати. Це так, да. Придеться нам все саменьке. Ну, дивіться, шкребе на старенькому поламаному двигуні. Ще як швидко. Тільки це ж капець, поки я все позашкребаю. Силосну яму не знайдемо. Да. Втратили ми трошки грошей. Можливо, зараз я продам Юмза і куплю потрепаного МТЗ. Юмз був добрий трактор, але він помаленьку їздить. Я прийшов до такого висновку. Ціна непогана. Малі трактора, десь там був МТЗ-вка, такий. Такий. Він у нас буде з культиватором. А чи це він так? А, я його не підняв. Я думав, це він так підняти виглядає. Ай, ой-ой-ой, я цю штуку занести. Я надіюсь, вона легка. Майже. Ець.
Да, управління підводить передок у повітрі. Я ще й не знаю, що нам сіяти. Не зрозумів. А, все правильно. Нема пекса. Робота в силосній ямі. Це буде наш персональний робочий трактор. З буджанами цікаво, там є, тут нема. Я поки не вирішив, що ми будемо сіяти. Можливо, знову соєю все забув пашити. Щось не завжди їхати хоче. Ні, ну зато відчувається, що вже не треба як Т-25 на початку. Треба по центру взяти і пройтись.
Так і не знаю. Весом все засіяти, попробувати, що воно таке, скільки його вийде. Але я знову не встигну. Треба час тоді поставити реальний. Щось не йде він. Чогось бракує. О, нарешті. О. Так, і в нас трішки бракує грошей, я думаю. Ячміня не продам. Він буде курам. Тому як нам треба буде ще й насіння купити. Більше всього куплю сівалку. Не візьму в оренду, все-таки куплю. 5-метрову, ту 5-4. Далі на комбайна вже знову грошей тютю немає. Полів так само, бідно з полями. Єдине, що трішки дерев покрасти. Чому ж ти не хочеш? Не газуєш? На першій їде.
Що там ментазів? Ментазівка лупашить. Все прекрасно. Що в нас тут? Це поле. Ой, хочеться мені його. Мабуть, воно буде тут вічно. Цей пастернак. Що в нас? Пшениця. Тут ще ж той самий пастернак. Він мені здається вже вічність тут росте. Я хочу його викупити. Посіяти щось нормальне. Гулять так гулять, все повикуповувати. Цей квадрат. Зробимо одне велетенське поле. Дивіться, всі поля повикуповував. Але це все зараз переорать. Ці пастернаки. Що в нас там росте щось чи ні? Капець, тут воронка потрібна. Тут воронка потрібна. Це я попав. Попав капець просто. Ну тут хоч воронка не треба. Ще ж то його може їх назад попродавати. А на ту сторону подивитись. На цій стороні що в нас тут? Ну те, як я пам'ятаю, оранка треба там. Ай. Це довбав. Пішли вони в задницю. Вже такі оці поля. Продам. Продам. Це не мої. Вони... Це було моє. Але це навіть не пам'ятаю. І це не було моє. Я ж продам назад. Все залишається так, як і було. Що вже на першій не йде. Треба буде потім 100 тисяч доплатити за двигунчик. Запузирили культиватора. Горба він їде. Так йому щось важко. О, ще швидкість набере, то йде. Але все одно краще буде зробити двигуна тут за тих 100 тисяч.
Оп-оп-оп. Засадити все картоплею. Ну, всім за це ж зато ми пролізем культиватором. На цьому, мабуть, я відео буду завершувати. Дякую всім за перегляд і всім до побачення.